Вітаю. А ви знаєте, коли Збройні сили України зупинять Російську Федерацію на Донеччині? Зеленський відповідає на це питання. Також в ЄС прийняли деякі рішення, дуже корисні для України. І наостанок дуже зворушлива історія про сім'ю Левів з Донеччини, яка зараз знаходиться в Лондоні. Давайте далі докладно про це поговоримо. З вами я, Олексій. Обов'язково підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. Президент України Володимир Зеленський роз'яснив, що наразі Україна очікує на поставки озброєння, які не дійшли в обговорених обсягах, але коли вони надійдуть, це дозволить зупинити російську ініціативу на сході країни. Таким чином, російську агресію на Донбасі буде зупинено після надходження нових партій озброєння. Президент також відзначив, що Росія хоча і збільшила свої військові сили на півночі та сході України, проте у них, як повідомляє розвідка, не так все добре, як вони вважають. Зеленський наголосив, що українські війська зараз отримують допомогу від власної зброї, виробництво якої зросло, включаючи артилерію, снаряди, дрони, а також протитанкові ракетні комплекси «Стугна» і «Корсар». Ну а далі поговоримо про те, що у Європейському Союзі прийняли дуже важливе рішення. Вони домовилися передати Україні прибутки від активів Росії. Посли країн-членів ЄС досягли згоди про використання надприбутків від заморожених активів РФ на користь України. Це дуже важливе рішення, далі ви зрозумієте чому. Про це повідомило представництво Бельгії, яке зараз головує в Раді ЄС. І це дуже добре, адже гроші підуть на підтримку відновлення та військової оборони України. Якщо ж нинішню домовленість затвердять на зустрічі міністрів фінансів ЄС наступного вівторка, то Київ зможе отримувати кожного року приблизно 3 мільярди євро. Справа в тому, що країни ЄС заморозили російські активи ще у 2022 році. У відповідь на агресію Росії. Відтоді ЄС та інші країни обговорюють питання про доцільність та шляхи використання цих активів для допомоги Україні. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн привітала цю політичну угоду, а її також підтримав комісар ЄС з торгівлі. Він вказав, що кошти мають надійти до України якнайшвидше. Раніше цього тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляв, що близько 90% прибутків від активів РФ треба витратити на закупівлю зброї для України, а решту на відновлення країни. Точний, правда, розмір прибутків невідомо, тому що він залежить від облікової ставки, оскільки близько 210 мільярдів заморожених активів Центробанку РФ утримуються на рахунках різних країн ЄС в різних валютах. Ну і на завершення, родина Левів, яку вивезли з пошматованою війною Донеччини, нарешті воз'єдналась у Британії. У березні Айса та троє її дитинчат прибули до Йоркширського парку дикої природи. До цього вони перебували 9 місяців у притулку в Польщі, де малюків розлучили з матір'ю і вони не могли виходити на вулицю. Працівники парку кажуть, що було зворушливо спостерігати, як родина нарешті воз'єдналась. Працівник, який відповідає за хижаків у Йоркширському парку, з'їздив на початку року до Польщі, щоб організувати переїзд постраждалих від війни українських левів. І хоча тварини прибули до південного Йоркширу у березні, останні 2 місяці вони були на реабілітації. Працівник згадує, що мить, коли врятовані тварини вперше разом вийшли на двір, була для нього незабутньою. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.